Маршрутка збила мотоцикліста. Сталося це у Дніпрі на набережні Перемоги поблизу Інституту фізкультури. Водій спринтера перестроювався з одного ряду в інший і не помітив мотоцикліста. У постраждалого, за попередньою інформацією, переломи рук та ніг. Його госпіталізували до лікарні імені Мечникова. А до 16-ї у лікарні направили двох пасажирок автобуса. Вони дістали незначні забиття і подряпини.